На 12-ту годину у нас 13,8 виборців. Це мало. З досвіду минулих виборів у нас було вже на такий час порядка 25. Тобто подвійна була. Я звернувся до обласної комісії, щоб залучити засоби масової інформації, запросити людей на виборчі дільниці. Я вас так само прошу на вашому сайті теж, адже ми обираємо місцеву владу. Щоб потім не було нарікань, що от обрали владу, а ти чому не прийшов голосувати? Постає питання. Тому я би вас просив всіх долучитися до цієї справи. На цей час, на 13-ту годину, порушень немає. Я об'їздив 10% дільниць, всюди прекрасно йде. Комісії готові до роботи, слід відмітити, всюди. Наші дільничні комісії готові до роботи, територіальні теж. Тобто процес налагоджений, ми чекаємо виборців. Ми видали офіційних спостерігачів, порядка 320 чоловік. 320 чоловік ми видали посвідчення, це від політичних партій. Це ми володіємо ситуацією. Крім того, ми видали посвідчення для офіційних спостерігачів від голів сільських. Територіальні комісії відповідно повидавали посвідчення від голів, дали навіть від кандидатів, мається на увазі сільських кандидатів. Ну, проходячи оці всі 10% комісії, я побачив, там контроль хороший, тобто представників багато.